Грудня, вівторок, в ефірі інформаційна служба «Азаман». Я Уріні Сітумєрова. Вітаю вас. У політв'язня Тофіка Абдулгазієва погіршився слух. Про це після так званого судового засідання повідомив його адвокат Еміль Курбідінов. Абдулгазієв дійшов до такого стану через те, що йому вчасно не надавалась медична допомога, каже адвокат. Сьогодні окупаційний суд відмовив у задоволенні апеляційних скарг адвокатів на клопотання окупаційного прокурора про обмеження терміну ознайомлення з матеріалами справи. Окупанти давали час до 20 листопада для ознайомлення із 56 томами справи. За словами Еміля Курбідінова, матеріали справи вже відправлені у Російський Південний окружний військовий суд. Так звана кримінальна справа розглядатиметься там, а політв'язнів переведуть до СІЗО у Ростовському районі. Мы ждем этапирования ребят в Ростов-на-Дону. Даже не этапирование, это насильственный угон с территории Крыма, да, крымских татар по таким уголовным делам в нарушении 4-й Женевской конвенции, о чем мы постоянно говорим. И вот ждем этого угона, так скажем, и ждем, когда начнутся судебные заседания уже непосредственно в Южном окружном военном суде. Я был в следственном изоляторе сегодня по видеоконференц-связи, вот, увидел Тофика, он в моральном, так скажем, состоянии отличном, как всегда, но есть проблемы со здоровьем, в том числе со слухом, болезни, которые были, и ненадлежащая медицинская, да, осмотр и помощь, дали осложнение на уши, и он плохо слышит теперь. Окупаційне засідання відбулося у закритому режимі. Тих, хто прийшов підтримати, не пустили. Тофік Абдулгазієв був затриманий російськими силовиками внаслідок масштабної облави в окупованому Криму 27 березня минулого року. Обшуки відбулися в Сімферопольському та Білогірському районах. Загалом було затримано 25 кримських татар. Наразі частина з них знаходиться у Сімферопольському СІЗО, інші – у Ростовській області. Чоловікам закидають причетність у діяльності організації Хізбут Тахрір, забороненій в Росії, та підготовку до насильницького захоплення влади. Політв'язень Айдер Джапаров потребує хірургічного втручання для усунення гнійного запалення. Його не змогли привести на так зване судове засідання через погане самопочуття, повідомили адвокати. У зв'язку з цим наступне засідання призначили на четвер. Сьогодні в окупаційному суді повинні були допитати свідків сторони захисту. Вчера он жаловался на боли в руке, у него панориций. В принципе, как он сказал, он болеет уже в течение 3 недель, и пока ему кололи антибиотики, боли как-то утихли. Но сам гной в пальце остался, и он обратился к администрации СИЗО, чтобы его вывезли в медчасть, почистили этот гной, хирургическое вмешательство, чтобы было. И уже вчера говорил о том, что в связи с тем, что перестали колоть антибиотики, нарыв на пальце начал опять болеть. Мы надеемся, что помощь Айдеру будет оказана, потому что она только хирургическая, только в определенных условиях. В условиях камеры следственного изолятора это невозможно. Ни таблетки, ни уколы, ни капельницы здесь ничего не поможет. Только чистка, только хирургия. Російський Південний окружний військовий суд Ростова-на-Дону розглядає справу про так званий тероризм Енвера та Різи Омєрових і Айдера Джапарова, яких затримали в червні минулого року. Чоловіків звинувачують у причетності в забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Допоможи бранцям Кремля. Із таким закликом рух «Ліберет Краймія» звернувся до народних депутатів. Міжнародний рух за деокупацію Криму і солідарність з кримсько-татарським народом у рамках кампанії «Атайлах» закликає українських парламентарів взяти шефство над кримчанами, які зазнали арештів або переслідувань з боку російських окупантів. Народний депутат може взяти шефство, обравши одного з політв'язнів. Таким чином, щонайменше раз на місяць він повинен відкрито розповідати про перебіг справи та стан політв'язнів.
політв'язня, надавати правову, політичну, інформаційну та іншу необхідну допомогу як самому бранцю, так і його сім'ї. Також закликали допомагати з реабілітацією після звільнення політв'язнів. За інформацією Кримсько-татарського ресурсного центру, 218 осіб стали бранцями Кремля з початку окупації Криму. З них 150 – кримські татари. Наразі 114 осіб перебуває в російських СІЗО та в'язницях. Потім ми в листах написали, що ми просимо до 20 грудня визначитись, з яких бранців Кремля депутати беруть до опіки. А потім ми 21 грудня будемо проводити прес-конференцію і ми будемо інформувати громадськість. Далі ми будемо знову звертатися до тих народних депутатів, які ще не визначилися. І потім ми будемо знову повертатися к цьому процесу і будемо проводити широку інформаційну кампанію. Жителям Криму буде простіше утримувати українські послуги. Про це заявила заступниця постійного представника президента України в автономії Таміла Ташева в ефірі нашого телеканалу. За її словами, кримчани зможуть користуватися банківськими та медичними сервісами онлайн. Для цього представництво президента консультується з Нацбанком, Міністерством цифрової трансформації та Міністерством реінтеграції окупованих територій. Розширять і перелік медичних послуг. Ташева зауважила, що вже зараз жителі окупованого Криму можуть підписати онлайн-декларацію з лікарем та в разі потреби отримувати необхідні препарати за програмою «Доступні ліки». Також спросять отримання українських документів на основі виданого в окупації свідоцтва про народження чи смерть. Зараз, щоб це підтвердити, треба подаватися до суду. Натомість цю процедуру можна перенести до РАГСу, каже Ташева. Необхідні законодавчі зміни планують ухвалити навесні наступного року. Україна не визнає документів жодних, які видає окупаційна влада. Але інформацію, яка там містить, вона може взяти до уваги. Відповідно, процедура так і прописана, що беруться дані до уваги, які можна потім використати при тому, коли будуть видавати такий документ. Або, можливо, не будуть, а будуть тільки шляхом свідчення особи, батьків або там, не знаю, найближчих родичів, і на основі цих даних буде визнаватися, що дитина народилась. Головний кошторис України прийнято. Верховна Рада підтримала бюджет на 2021 рік. Згідно з розрахунками передбачаються доходи у 1 трильйон 92 мільярди гривень з видатками у 1 трильйон 328 мільярдів. Дефіцит бюджету складе 5,5% ВВП. Зростання економіки прискориться на 8,5% порівняно з 2020 роком. А інфляція трохи уповільниться до 7%, до 7,3%. З 1 січня мінімальна зарплата зросте на 20% до 6 тисяч гривень, а курс національної валюти буде на рівні 29 гривень 10 копійок. Міністр фінансів Сергій Марченко назвав кошторис антикризовим і додав, що головним принципом була збалансованість. Що в Міністерстві фінансів немає друкарського верстату, який друкує гроші. Ми б з радістю хотіли підвищити в разі зарплати і медикам, і освітянам, і нашим воїнам, які тримають оборону нашої країни. Але ми повинні тримати баланс і виходити з реальних можливостей нашої економіки. Тому я прошу вас підтримати сьогодні цей проект державного бюджету. Країна має увійти в новий рік з чинним бюджетом, аби мати інструмент для трансформації країни. Заощадити вирішили за рахунок пенсіонерів. Нардепи від «Європейської солідарності» розкритикували урядовий кошторис через урізання соціальних виплат. І хоч видатки на оборону зберегли на рівні цього року, але вперше за 6 років не заклали гроші на підвищення зарплат військовим. Критикували і збільшення витрат на утримання Офісу президента.
Одужали майже вдвічі більше, ніж інфікувалися. 8416 хворих COVID-19 виявили в Україні минулої доби. Ще 233 людини померли внаслідок хвороби, а одужали 16 150 – найбільше за час пандемії. В Міністерстві охорони здоров'я вже розробили план вакцинації від COVID-19, каже очільник відомства Максим Степанов. За його словами, наступного року до пріоритетного списку увійшли близько 21 мільйона українців. Серед першочергових медики, бійці Об'єднаних сил на сході України, люди похилого віку, освітяни, правоохоронці та ті, хто перебуває в інтернатах. Також вакцинуватимуть людей, які мають важкі хронічні захворювання, каже міністр Степанов. За його словами, наступного року вакцинуватимуть лише за рахунок бюджету. Взагалі вакцинувати в 2021 році ми повинні за рахунок держави. Принаймні тих людей, які входять до групи ризику. Таких людей майже 21 мільйон. А в окупованому Криму виявили 424 нових випадки COVID-19. Ще 13 людей померли внаслідок хвороби. Місцева окупаційна адміністрація вже почала незаконну вакцинацію. Першими сумнівну російську вакцину «Спутнік-5» отримали 50 працівників швидкої допомоги. Найближчим часом на базі 7-ї міської лікарні окупованого Сімферополя планують прищепити ще 500 людей. А невдовзі на півострів доставлятимуть ще 1000 доз неперевіреної російської вакцини. Графіки водопостачання та марні пошуки нових джерел. В такому ритмі вже 4 місяці живе окупований Крим. Слідом за 4 десятками міст і сел півострова на погодинний графік водопостачання перейшла і Ялта. А окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов розпорядився припинити перекачку з Білогірського та Тайганського водосховищ. Там рівень води впав до критичного. А останніми днями до Сімферопольського сховища качали суцільний мул. Про водну катастрофу далі у сюжеті. Відра, бідони і тази. Жителі села Зеленогірське Білогірського району хто з чим зустрічають водовози. Цистерна приїздить двічі на тиждень, а ледь не в кожного на подвір'ї великі ємності. Село з 23 вулиць забезпечують 4 вантажівки. Воду возять з Білогірська, але довозять далеко не кожному, жаліються місцеві. Тому й доводиться робити запаси. Зеленогорский сельский совет заключил договор с водой Крыма на подвоз воды. Осуществляется подвоз воды 4 раза в неделю. Вода питьевая, чистая, берется с истока в Білогорське. Колодязі пересохли ще півроку тому. Потім зміліло єдине джерело. Зеленогірське отримувало воду з гір. Тепер же така посуха, якої не бачили і старожили. Привозит КамАЗ воду 2 раза в неделю. Вторник и пятница у нас. Запас водички делаем. Сейчас, видите, морозы, тем более приходится все убирать с улицы, чтобы вода не замерзала. Не искупаться, не приготовиться. Это сейчас, в последнее время, сейчас хоть начали возить, в неделю дают 300 литров, с понедельника до пятницу. Вот 300 литров воды. У меня 6 человек в семье. Тайганське і Білогірське водосховища в жалюгідному стані. Ще кілька місяців тому під орудою окупаційних військових інженерів тут збудували водоводи. 1,5 десятки труб перекидали воду до Сімферопольського водосховища. Останніми ж днями звідти черпали рештки води з дна і мул. Тому від сьогодні розпорядженням окупаційного очільника Криму Сергія Аксьонова перекачку припинили. Ситуация не просто критическая, она печальная. Печальная тем, что действительно Тайганское водохранилище превратилось в небольшую лужицу. Такое впечатление, что где-то в полях после сильных дождей образовалась лужа. Глубина засухи, которая постигла наш солнечный Крым еще в предыдущем году, она превзошла все ожидания как нас, эксплуатационщиков, так и науку. Поэтому наполнение водохранилища в прошлом году стало минимальным, что и привело, соответственно, сегодня к тому режиму, который в Симферополе имеет место быть.
Вже майже 4 місяці окупаційна влада жонглює графіками водопостачання в Сімферополі. Спочатку давали воду по 3 години зранку і ввечері, потім по 2. По всьому місту встановили десятки пластикових діжок, які з перемінним успіхом наповнювали. То, что у нас из водопровода, мы называем техническая вода. А готовим и пьем, это мы ездим на родник раз в неделю. Тяжелая обстановка сейчас, напряженная достаточно. Вода по графику, экономим, да, то есть все по часам дают, утром, вечером. Десятки мільярдів рублів від московських володарів місцева окупаційна адміністрація витрачає на пошуки нових джерел. Принаймні про це звітує. Найамбітніший проект окупантів – Бештерекзуйський водозабір. 2 нитки 20-кілометрового водопроводу мають дотягнути до Сімферополя в квітні наступного року. Зараз вже видовбали 3 свердловини, на черзі ще 3. Загальний кошторис майже 1,5 мільярди рублів. У меня есть, например, вот эта вот часть Крыма, вот сюда, и вот от Судака на восток, где ситуация стабильно есть и стабильно будет. Опасения вызывает, условно говоря, Ялта и Алушта, где кроме дождей, которые пополнят водохранилище, ничего не существует. З понеділка графік водопостачання впровадили і в окупованій Ялті. Аксьонов наказав суворо заощаджувати цінний ресурс, тому містяни матимуть воду по 3 години зранку і ввечері. Для порятунку Ялти її почали перекидати з водопаду у Чансу, який цього літа вже пересихав. За підрахунками окупантів, разом з 5 свердловинами це дасть 20 тисяч кубометрів води. Загалом в наступні 4 роки окупанти хочуть пробурити в Криму 3 десятки водоносних свердловин. Владислав Стужук, Заман, АТР. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить мій колега Роман Спірідонов. А о 21-й дивіться Заман кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі.